Програма «Відверто про музику» з Володимиром Дорошем за участі відомих діячів та експертів української музичної індустрії. Того, що зараз Володя Дорош робить, такого не було давно. Нас, хохлов, дурить не треба. Все краще вже зіграно. На жаль. До зустрічі 24 квітня. Я музикант, чи страшенно пишаюсь. «Відверто про музику» з Володимиром Дорошем на Тонісі.